публічно відстоює та захищає свою позицію в судах і Державний фонд гарантування вкладів фізосіб, який сьогодні реалізує майно неплатоспроможних банків. Останні результати діяльності установи ми обговорили з Світланою Рекрут, заступником директора-розпорядника фонду. Пані Світлана, рада вас вітати. Давайте одразу почнемо з нашої теми. Останні торги з продажу активів неплатоспроможних банків на 6 мільярдів гривень не відбулись. Чому? Так, торги не відбулись. На торговому майданчику стався технічний збій. Його причини зараз з'ясовуються. Наразі ми не маємо останньої інформації від майданчика, що саме стало причиною цього збою. Програмний комплекс в них знаходиться у повітрі на Амазоні. Це, ми знаємо, що це дуже гарно захищена такий майданчик. Але що сталося саме, ми не знаємо. Ринку буде надана наступна можливість купувати вже за стандартною процедурою. Коли буде надана така можливість? 14 робочих днів зараз знову будуть надані для того, щоб вивчити цей великий пул. Взагалі, про які результати продажу активів неплатоспроможних банків на сьогодні можна вже казати? На сьогоднішній день фондом реалізовано близько 60 мільярдів активів за їхньою балансовою вартістю. На початок минулого року процент так званої конверсії, або простими словами зрозумілими, це рівень продажу до балансової вартості, він був на рівні 27%. Це дуже великі показники і вони найбільші у країнах Європи. Станом на перше десяте цього року цей рівень знаходиться на 9%, що говорить про те, що активи погіршуються, продовжують погіршуватись, та відповідно ціна цих активів знижується. На сьогоднішній день американські, так звані американські пули, які сьогодні є в торгах, ми очікуємо, що ціна реалізації не перевищить 2-3%. Це те, що нам показує індикатив, який ми робили раніше, та це, власне, те, що є, мабуть, органічною ціною з огляду на ту якість, яка є. Якщо ми сьогодні подивимося на якість активів, які є в фонді, то майже 99% всіх кредитів вони не платяться, не обслуговуються. Чому? Тому що позичальник для себе бачить легшим шлях несплати кредиту та боротьби з фондом, з кредиторами. Що робить фонд для притягнення до відповідальності колишніх власників банків, банкрутів та топ-менеджерів? 5,5 тисяч заяв на сьогоднішній день подано до правоохоронних органів про порушення кримінальних справ не тільки що стосується топ-менеджерів, а і у тих позичальників, які не сплачують за своїми кредитами. Це майже 450 мільярдів гривень. До суда дійшло 12 справ з вироком на суму 450 мільйонів гривень. Тобто це менше 1%. Сьогодні подано, якщо мені, 44 позови до власників істотної участі, і всі вони знаходяться на тій чи іншій стадії судового розгляду. На жаль, той досвід, який ми маємо, от ці цифри, які я зараз озвучила, говорить про те, що це дуже тривалий процес. Крім того, було б дуже важливо для країни в цілому, щоб ці процеси дійшли до фінальної точки, щоб хтось був покараний для того, щоб у майбутньому для розвитку країни кожен керівник, який приймає рішення, розумів свою відповідальність. Чи вивчав фонд іноземний досвід спілкування ліквідації активів з банкрутілих банків? У фонді працюють група радників і іноземних радників, які допомагають нам мати справу з цими людьми, тому що подібні проблеми вже були в інших країнах. І дуже нас надихає досвід, наприклад, тої самої Кореї, де на урядовому рівні була створена така платформа, яка складалася з представників правоохоронних органів, з представників фонду гарантування, які допомагали у стягненні цих боргів та допомагали у переслідуванні тих, хто винен. Що стосується системи продажів, то зараз в Україні вона на 100% відповідає на кращому іноземному досвіду. Хто виступає покупцем цих активів? Всі торги проходять на електронних майданчиках, в онлайн-режимі, коли всі бачать усе. Навіть ви, або я, або будь-яка українець може зайти в онлайн-систему ProZorro та подивитися, як, власне, проходять у цю конкретну хвилину торги. Хто є купцем? Хто цікавиться на сьогодні? Так. Якщо актив продається на індивідуальній основі, то, як правило, основний інтерес або конкурент, або ворог, або теща позичальника. Так? Якщо ми говоримо вже про пулові продажі,
Тут купцями є інституційні інвестори, інвестиційні компанії. Ми дуже надіємося, та ми бачимо, що це можливо приход в Україну іноземного інвестора, який у тому числі покаже іноземний досвід та навчить українського позичальника платити по своїх боргах. На вашу думку, як можна ще підвищити ефективність роботи фонду? Виключно в змінах в закон, це в підвищенні інституційної спроможності фонду, це в захисті прав кредиторів, це в недопущенні крадіжок цих активів та застав. Без цього власне, нічого не станеться. Пані Світлана, я дуже вдячна за таку цікаву розмову, за відверті відповіді і інформацію.